Президент України Володимир Зеленський призначив Олександра Литвиненка новим секретарем Ради національної безпеки і оборони України, звільнивши Олексія Данілова з цієї посади. Відповідний указ був опублікований головою держави. Данілов очолював Раду національної безпеки і оборони України з жовтня 2019 року. Литвиненко, у свою чергу, до цього очолював Службу зовнішньої розвідки. Він народився у Києві і закінчив коледж оборонних наук у Великій Британії в 2013 році. Також він має освіту з правознавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка та прикладної математики з Інституту криптографії, зв'язку і інформатики Академії Російської Федерації. Йому присвоєно звання ордена князя Ярослава Мудрого 5-го ступеня та відзнаки президента України, ювілейної медалі «25 років незалежності України». Нагадаємо, що Рада національної безпеки і оборони України, Рада національної безпеки і оборони, координує та контролює діяльність органів виконавчої влади у сфері національної безпеки і оборони, а її рішення вводяться в дію указами президента України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!